Ось такий екобус курсує кожної другої суботи Ужгородом, збираючи сміття у різних локаціях міста. Розклад заздалегідь оприлюднений у соцмережах, аби люди могли підготуватися. Решту днів працює на вимогу. Забрав, щоб мусора не було сюди, вони здають там, можна, здають макулатуру, я привожу, гружу. Так наш цілий день проходить. Туди-сюди, щоб не було бардака по городі. Собираємо, десь люди просто віддають, щоб забрати. І так менше мусора по городі у нас виходить. Скільки таких рейсів ви робите за день? Ой, буває до 10, до 5. Як виходить. Потужність екобусу у середньому 2 тонни за ходку. Це спільний проєкт із закордонними партнерами, який працює вже понад півроку. Макулатуру звозять на станцію заготівлі вторсировини, де після розвантаження і зважування її пресують за допомогою спеціального обладнання. Це після того, як закинули макулатуру в прес, певний об'єм, нажимаємо кнопку і воно починає пресувати. Далі із пресованої паперової продукції формують тюки однакового розміру. Після того, як спресували тюк, його витаскують з преса і подальшому погружають далі на фуру, яка вже їде на картонно-паперовий комбінат. Макулатура, поліетиленова плівка, ПЕТ-пляшки, пластик, скло. На станції заготівлі вторсировини займаються її збором по всій території Закарпаття. І на базі ми звозимо, сортуємо, пресуємо і відправляємо на подальшу переробку. У нас є автопарк, який здійснює цю роботу, тобто їздить і збирає цю вторсировину. Є спеціально обучений персонал, який сортує та пресує на пресах. Це все направлено на те, щоб зменшити кількість відходів, які потрапляють в екосистеми. Тобто, щоб не було в лісах сміття, не було в річках сміття, те, що постійно на Угорщині виловлюють. Навантаження на всі служби населених пунктів зросло у воєнний час, адже Закарпаття прихистило чимало переселенців, багато прямували транзитом. Тож сміттєве питання на часі. Крім того, додалося роботи на станції через розпаковку гуманітарних вантажів на складах. На щастя, сміттєвої катастрофи вдалося уникнути.